Всім вітання! Сьогодні в оглядах з прилавка датчик руху Lemanco LM6702. Особливість датчика в тому, що його роботою можна керувати через застосунок. І використовувати не тільки як датчик руху для вмикання світла, а й як дистанційний вимикач або таймер. Посилання на нього буде під відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті гвинти для кріплення датчика на стелю. Інструкція українською, але трохи кривенька, схожа на машинний переклад. І сам датчик. Діаметр в нього десь 108 мм, а висота 24,5. Ось ці заглушки виламуються і через них проводяться дроти. Знявши верхню панель, бачимо отвори для кріплення і клемні колодки. Ліва пара – це живлення, 110-240 вольт. Права пара – це навантаження, максимум 1200 ватт. Регулювання часу затримки і рівня освітлення на корпусі немає. Це просто муляжі. Регулювання доступне в застосунку. Всередині ось така плата. Навантаження комутується електромагнітним реле. Воно на 10 ампер, однак виробник рекомендує підключати не більше 5. І ось такий Wi-Fi модуль. Працює тільки на частоті 2,4 ГГц. Тепер підключимо і подивимось, як працює. Встановити застосунок можна, відсканувавши QR-код або знайшовши його за назвою Smart Life. Реєструємось або заходимо через обліковий запис Google. Додати пристрій. Розетка Wi-Fi. Вводимо пароль до Wi-Fi. Далі. Тепер треба перевести датчик в режим з'єднання. Для цього треба тричі вимкнути і ввімкнути живлення. Почне блимати зелений світлодіод. Next. Next. Blink quickly. Застосунок знайшов пристрій. Тапаємо плюс. Завершено. Тепер можемо керувати світлом. У вкладці «Сенсор» можна встановити відстань, на якій буде працювати сенсор. І рівень освітленості. Якщо встановити Dark, то датчик буде працювати лише в темряві. Full Light Duration – це час, на який буде ввімкнено світло при виявленні руху. Event Records – це журнал спрацювань датчика. Може бути корисним в цілях безпеки. На вкладці Manual доступні два види таймерів. Перший – це затримка ввімкнення. Наприклад, встановимо 1 хвилина. Коли запрограмовано ввімкнення по таймеру, датчик руху спрацьовувати не буде. І через хвилину світло увімкнулося. Другий – це тижневий таймер. Тут ми можемо встановити ввімкнення або вимкнення світла в певний час і день тижня. Notification – це сповіщення про ввімкнення. Керуванням пристроєм можна поділитися з іншим телефоном. Всі основні функції я вам показав. Детальні характеристики можна подивитися за посиланням під відео. Дякую всім за перегляд, підтримайте канал лайком та коментарем.